родину. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Радісне, бо попереду чудові літні канікули, а сумне, тому що дзвоник пролунає востаннє для наших 11 класників. У цьому році покидають стіни рідної школи 49 випускників 11 класів. Ось заходить 11 А-клас у супроводі класного керівника Попенко Людмили Миколаївни та 11 Б-клас у супроводі класного керівника Братусь Вікторії Володимирівни. Та роки, мов мить, злітали, линули у дах. Ми невпинно виростали, а на серці жаль. Свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою і теплом. Я дякую щиро Кривій щастій вирі, науки зернину засіємо. У цей урочистий день педагогічний колектив щиро бажає учням здійснення мрій під мирним небом. Тож послухаємо нашого директора Гудиму Тетяну Анатоліївну. Дорогі, шановні учні, батьки, колеги, ось і закінчився цей нелегкий 2021-2022 навчальний рік. Освітній процес здійснювався переважно дистанційно, але і вчителі, і учні, і їхні батьки, об'єднавши зусилля, здолали всі труднощі. У важкий для нашої держави час усі педагоги залишилися в немирові і продовжували виконувати свої професійні обов'язки. Злагоджена робота колективу сприяла тому, що 763 учні ліцею номер 2 міста Немирова, 72 з яких навчалися за кордоном, і 44 учні інших шкіл успішно оволоділи навчальним матеріалом у нашій школі. Останні місяці педагогічний колектив, технічний колектив, учні та їхні батьки вели активну волонтерську діяльність, допомагали бійцям, допомагали внутрішньо переміщеним особам. Віримо щиро у перемогу України. Сподіваємось, що учні ліцею номер 2 міста Немирова 1 вересня нового навчального року вчитимуться за партами у стінах рідної школи. Миру усім нам і нашій незалежній державі Україні. А чим же запам'ятався минулий навчальний рік для кожного з нас? Навчальний рік мені запам'ятався тим, що я дізналася багато нового, спілкувалася з друзями, святкувала різні свята. І найголовніше, в мене народилася маленька сестричка, яку я дуже-дуже люблю. Мені найбільше запам'яталися цікаві уроки математики, веселі уроки фізкультури, пізнавальні запитання, яскраві шкільні свята. А найбільше мені приємно згадувати своїх друзів. Найкращий момент та яскраві враження приходять у стінах рідної школи. Найбільше нам запам'яталася робота шкільного парламенту, де ми проводили багато часу з користю для шкільної родини. Але не тільки позитив. Я точно знаю, що наступний рік буде чудовий. Ми обов'язково переможемо. Україна стане сильною, незалежною державою. Завершується рік, який запам'ятався нам. Новими пригодами. Новими друзями. Зустрічі з новим класом тренінгом. Новими подорожами. Ми стали більш дружнішим класом. Хорошими оцінками. Новими предметами. Класними подорожами. Цікавими уроками. Уроки стали більш цікавішими. Та я особливо вчителя. От особисто тобі чим запам'яталося? Особливий цей рік ще й тому, що багато наших учнів закінчують його за кордоном, далеко від батьківського дому, від свого класу, друзів та рідних. Але сьогодні вони поруч з нами на нашому святі і передають нам вітання із різних куточків Європи. Всім привіт, я твій учень 1-го класу. Я в Чехії.
Мені сестра подібається. Мені тут дуже подобається, бо я хочу в Україну до тата і до своєї рідної школи. Росія Соломенська, привіт з Фінляндії. Цей рік мені запам'ятався тим, що я хоч і маленька, але випускниця. Засмучена тим, що не можу бути зі своїми однокласниками у нашому ліцеї. Привіт, Фінляндія. Я живу в місті Уніскорбі. Я мрію, щоб Україна перемогла Росії і все було добре. Хочуся свій утримбуси, що неподалік від Варшави. Цей навчальний рік був класний, але водночас трохи складний. На жаль, через ситуацію в Україні мені довелося приїхати в Польщу. Але я вірю в перемогу нашої країни. Тому що я дуже хочу повернутися додому, до своїх батьків, друзів, своєї школи. Ірландія, місто Горіч, дуже гарне місто і приємні люди, але ж наша країна залишається все-таки найкращою. Привіт з Польщі. В даний момент я знаходжусь у місті Ополі. Я дуже хочу повернутися в свою рідну Україну та додому. Та дуже сумую за ліцеєм номер 2 міста Немирова. Привіт з Чехії, міста Жебніць. У цей складний час нам довелось пережити дуже багато поганого. Але з тісним колом друзів мені вдалося пережити це легше. На даний момент я хочу повернутися на свою батьківщину. Все буде Україна. Зараз я знаходжусь у Мельському містечку Вікенланди. Хоч в новій школі всі мене прийняли дуже тепло, я дуже сумую за своїм класом і за стінами рідної школи. Я пишаюсь нашою країною, пишаюсь нашими захисниками. Вірю в швидку перемогу Україні та що скоро зустрінемось у коридорах рідної школи. Незважаючи на те, що в минулому році була пандемія, я пам'ятаю ті веселі перерви, які ми проводили з друзями у спільному двірі, граючи у спортивні ігри. Всім привіт! На час війни я тимчасово перебуваю у мальовничому маленькому містечку Уніскорбі, що знаходиться на півдні Ірландії. Це мальовниче маленьке містечко є визначною пам'яткою історії та культури. Чи мені запам'ятався наш минулий навчальний рік? Наш минулий навчальний рік мені запам'ятався тим, що ми могли бути собою. Ми були усі разом, були щасливими та безтурботними. Яка моя мрія? Моя мрія, звісно, як і мрія всієї України. Це мирне небо та мир України. Я Пінь Володимир, навчуся в 7-му В-класі. Знаходжуся в Братиславі, столиці Словаччини. Братислава, звісно, гарне місто, але хотілося б тут бути за інших обставин. Вірю, що війна скоро закінчиться, і я зможу повернутися додому. Привіт, Заст. Цього року мені саме більше запам'ятався переїзд до Австрії. Моя мрія – це поїхати до країни без війни. Зараз я знаходжуся в Берліні, і за весь час, який я тут живу, я зрозуміла, що тут досить добрі і привітні люди, які завжди готові тобі допомогти. Ну, незважаючи на це, я мрію повернутися на мирну і незалежну Україну до своїх близьких, рідних і друзів. Сьогодні останній урок для учнів 11 класів. Тепер належить їм майбутнє України, і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, вони – це наше майбуття. Сьогодні ми прощаємося з цим домом, хтось лише літом, дехто назавжди. Комусь шляхи світитимуться нові, комусь нові сміхаються світи. Тут лишають дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, рідним вогником з вікон світи. Тепер, ніби птахи, гніздо покидає, щоб пізнати життя білосвіт. Прощавай, рідна школа, ми вже відлітаємо, нам бентежить 18 літ. Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, усе життя. Справді, навчальний рік був незвичайний. Цікаво, а про що мріють наші школярі? Відомо, що мрії наповнюють наше життя барвами, роблять його цікавішим. Я завжди любив мріяти про новий велосипед, про канікули, бо про те, щоб домашніх завдань було менше. Раніше я би сказав, що важко виділити одне найзаповідніше бажання,
Але сьогодні моя мрія схожа на мрію більшості українців, щоб війна закінчилася нашою перемогою і знов на нашій землі панував мир. Я щиро вірю, що вона обов'язково здійсниться. Я мрію, щоб закінчилася війна, щоб став мир, щоб я приїхав в Україну, щоб ми всі разом пішли 1 вересня до школи. Я мрію подорожувати Україною, поїхати в український Крим, а саме в Сімферополь. І, звичайно ж, мрію про мир з перемогою. Мрію про те, щоб закінчилась війна і знову повернутися додому до своєї великої сім'ї та друзів. Зараз для мене найбільша мрія, щоб закінчилася війна, настав мир і спокій в Україні. Хотілося б більше бачити щасливих людей, щоб вміли цінувати кожну мить. Тоді, можливо, люди стали б добрішими один до одного. Моєю мрією є створення компанії про комп'ютерні технології власного комерційного бренду, але насамперед тепер в мене є мрія, мирне небо над головою та віра в краще майбутнє. Зараз моя мрія, як і багатьох мільйонів українців, це щоб якнайшвидше закінчилася війна і кожен наш боєць повернувся додому живим. Я Артем, навчаюся в 10 класі в ліцеї номер 2 міст Немирів, а також займаюся самостійним вирішенням 3D-моделюванням. До речі, можу сказати, що в мене непогано виходить. Наприклад, я можу зробити з цього, можу зробити ось це. А також я приймаю участь у різних конкурсах. І в мене є мрія. Я хочу створити собі гарне резюме з дипломом, який отримую з конкурсів, і майбутнє відкрити свою компанію по дизайну, графіці та архітектурі. І сподіваюся, що в мене вийде. Моя мрія – це перемога України у цій беззахисній війні. А також гідне життя у ній. Про що ж може мріяти звичайний 16-річний пацан? Мабуть, стати фіолетовим динозавром на планеті, похожій на Землю. Ні, я хочу стати червоним. А якщо серйозно, то моя мрія, щоб ви поскоріше перетворювали свої мрії на цілі і якнайшвидше їх реалізовували. А, ну і вертольотик на пульту управління. Я ніколи не думала, що так сильно буду сумувати за своїми однокласниками, за вчителями, за школою та за партою. Колись моя мрія була поїхати з друзями на відпочинок, але зараз все раптово так змінилося. Моя мрія лише одна – прокинутись зранку від слів, що настав мир. Адже насправді найцінніше – це життя, спокій, прості обійми, рідних, близьких і друзів. Ще один навчальний рік позаду, який дав мені багато корисних знань і життєвих уроків. І, звісно, звістку про жахливу війну і продовження дистанційного навчання. Мені було і складно, і моторошно, і трішки нудно. Але завдяки підтримці наших чудових вчителів нам вдалося здолати всі труднощі. Я хочу, щоб ми жили в мирі і навчалися без карантину. Я вірю, що все є і буде Україна. До зустрічі у новому навчальному році. Я радію літнім канікулам. Мрію побачити з однокласниками не лише на онлайн-уроках. Вірю, що Збройні Сили України обов'язково переможуть. Я хочу, щоб Україна перемогла і щоб суверенні піти в школу. До 24 лютого мої мрії були схожі на мрії інших підлітків. А саме, вступити у престижний навчальний заклад, успішно скласти знов і просто бути щасливою. Але наразі ситуація змінилася. І тепер моя основна мрія – це перемога наших захисників. За цей час ми зрозуміли, що Схід і Захід – це не поділ України, а лише географічний напрямок. Що дім – це Україна, а Україна – в серці назавжди. За цей час ми подорослішали, стали міцнішими та незламними духом. У нас є одна спільна мрія – мир та свобода в Україні. Я дуже вірю, що скоро ми будемо господарями свого життя та майбутнього. Ми мріємо про мир! Це буде Україна! Рано, рано, тень.
класу, тут вчителі. Щирі вітання з Німеччини. Мабуть, як і кожна дівчинка, я в дитинстві не раз мріяла про свій випуск. Я хотіла, щоб це було справжнє свято з гумористичними сценками і танцями. Але війна змінила все. Я щиро вірю в нашу перемогу, і те, що зовсім скоро ми знову зможемо обійняти один одного і зустрітися в нашому немирі. Усім щирі вітання з Польщі, з міста Лоць. Сумую за вами. Усім нам бажаю мирного неба. Усім привіт. Вже 3 місяці я живу в Німеччині, в місті Хемніц. Але серце моє з вами. Усім мирного ранку. Вітаю з Братислави. Знову усіх об'єднала рідна школа. Нехай шкільні роки запам'ятаються назавжди. Нехай у всіх, хто далеко від дому, якнайшвидше з'явиться можливість ступити на рідну землю та обійняти рідних. Мені це номер 2. Я з вами. Привіт усім з Польщі. Бажаю усім мирного та щасливого майбутнього. До зустрічі на Батьківщині. Дорогі вчителі, однокласники, мої вітання з Хорватії, з міста Спліт. Нехай свято останнього дзвоника буде мирним. Я з нетерпінням чекаю зустріч у рідному Немирові. Сьогодні особливий день для нас, випускників. Щиро, друзі, вітаю вас із Словаччини, міста Нітра. Бажаю усім нам мирного неба і щасливого життя. Мила земля, Україна, рідна школа. Мої вітання з Німеччини, з міста Калсурія. Я далеко від вас, але останній дзвоник лунає сьогодні і в моєму серці. Миру нам всім. До зустрічі. Останній день дитинства в нашій школі, а завтра жде доросле вас життя. Нехай покличе срібний дзвоник у світле й мирне майбуття. Колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях сологіни, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надійна, тобою розвію тумани, дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішим у світі піснями. Синє небо до тебе, країно моя, прикрию. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, червоні калині, у піснях солохіни, ти у серці моїм, Україно.
сльози у червоній калині, у піснях солов'їни. Ти у серці моїй, Україно, ти у серці моїй, Україно. Мир на землі – це дім. І мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато. І в кожній хаті хліба коровай. Бажаємо нам усім чистого неба, світлих надій, упевненості в завтрашньому дні та довгих, мирних років життя у квітучій, незалежній країні.